призери змагань хваляться новоздобутими нагородами. На чемпіонат Європи до Харкова від нашої області їздили 6 вихованців спортивної підготовчо-міліційної школи «Самсон Право». Виступали вони в усіх 6 розділах, 2 музичних композиціях, легкому, семі та дозованому контактах і в ММА і змішаних боях. 4 медалі виграв старший представник хмельницької команди Гарі Осідлевич. Перше місце я держав в ката з оружием. Второе место по семиконтакту, и первое место по дозованному контакту и первое место ката без оружия. Найскладніше, за словами наших спортсменів, було виграти в змішаних боях. Та двом із них це таки вдалося. Самий тяжкий був у бою ММА, тому що там треба виносливість та не тільки удари, а боротьба ще й. Це сама важча версія, це якби вільні бої, там можна і колінами, і в партері больові можна робити. Для мене це його перевага, тому що ну, я якось, в мене краще виходить по таких от вільні бої, так, дозований контакт. В арсеналі Микити та Валерії є ще по 2 золоті нагороди. Тричі на п'єдестал піднялася і хмельничанка Діана. У змішаних боях вона стала другою. В фінальному вже поєдинку мене виграли больовим прийомом. Це стало мотивацією для того, щоб більше працювати, більше приділяти увазі боротьбі в партері та якби більше приділяти часу саме тренуванням. 4-кратний призер чемпіонату, 14-річний Денис, в змішаних боях здобув бронзу. Мій супротивник був надзвичайно сильний і, на жаль, я програв, але цей програш дав мені великий досвід і я буду ще наполегливіше тренуватися. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.